Виглядає, наче звичайне повсякденне тренування в залі. Черговий болдер, який нічим не вирізняється від інших. Чи ні? Дозвольте пояснити. Уявімо ситуацію. Ти живеш в місті-мільйоннику, до найближчого залу тобі їхати 20 хвилин на зручному трамваї. Сам зал доволі новітній та з регулярним рутсеттингом. І тут ти потрапляєш до села з населенням в 3000 людей на кордоні Німеччини. До найближчого залу треба їхати через 2 пересадки близько години автобусом, а сам зал розміром за роздягальню твого попереднього. Саме в таких умовах і народилася історія цього відео. За задумкою, це має бути надихаюча розповідь. Як вийде насправді, дивіться далі. Мова піде про мою пригоду з болдером, що зайняла майже півроку. Головною різницею при лазінні в залі та на вулиці на живих скелях полягає в тому, що в залі маршрути тимчасові, і їх постійно оновлюють. А природний камінь, який вже стоїть там 1000 років, ще стільки ж та й простоїть. Тому коли я вперше приїхав в цей зал та спитав у місцевих, коли в них накрут нових маршрутів, я дуже здивувався, почувши, що це буває лише десь раз на рік. Тому після першого знайомства з місцевим репертуаром зачіпок я знайшов для себе оцього красення. Маршрут, який стане для мене ближчим, ніж будь-який інший до нього. Маршрут, на який піде незліченна кількість спроб, поту та навіть крові. Я представляю вам Orange Proj 5 із 6. Що? Чому 5 із 6? В цьому залі немає традиційної системи складності. Натомість рутсеттери оцінюють болдери по шкалі від 1 до 6, де 6 – це найскладніший болдер. Тож так, цей болдер навіть не найважчий в залі. Але як можна зрозуміти з передісторії, дався він мені аж ніяк не легко. Отже, поговоримо про сам маршрут. Він складається з близько 6 рухів, якщо не враховувати перестановки ніг. Проблеми в мене відразу виникли з половиною даних рухів. Хоча кожне положення я міг тримати доволі впевнено, рухатися між цими положеннями зазвичай набагато складніше, ніж в них залишатися. Відразу я виявив 2 очевидних ключа – рухи, які є найскладнішими та найінтенсивнішими. Це рух зі стартової зачіпки правою рукою на мізер справа на рельєфі та рух зі скруткою правою рукою з цієї ж зачіпки на наступний мізер вже на синьому рельєфі. З першим рухом нічого складного, лише невеличка деталь. На жаль, в мене немає гідної якості відео, щоб висвітлити, як саме виглядає ця зачіпка, але це великий круглий пасив, який можна тримати 2 способами. Або ж обгорнути великим пальцем знизу, що займає більше сил, але додає контролю над своїм положенням. Або ж покласти руку зверху в формі клюшки та тягнути зачіпку лише на себе. Чому це важливо, стане зрозуміло з другого руху. Другий рух. Отут вже і починаються проблеми. Над виконанням цього руху я провів найбільше часу. Справа в тому, що так як стартова нога дуже пасивна та доволі далеко, а рух мені потрібно робити від неї, то ногою потрібно давити. Але в той же час мені потрібно мати достатньо тиску на саму зачіпку, щоб нога з неї не зісковзнула. Більшість моїх спроб виглядала саме таким чином, де я дохоплююся рукою, але не можу задавити праву ногу так, щоб втримати положення. Для того, щоб це зробити, однією з критичних деталей було тримання лівої руки щіпком, а не клюшкою, як я описував раніше. Якщо тримати її активно, стискаючи з 2 сторін, я міг краще контролювати положення тіла, та іноді виходило не втратити ногу під час цього руху. Після цього йде невелика перестановка ніг та рук, без особливих зусиль, щоб підготуватися до наступного ключа. Далі йде 4-й явний рух, він же другий ключ цієї послідовності. Окремо зробити це зовсім не важко, але перебуваючи на нависанні останні 10 секунд та тримаючи все тіло напруженим, сили потроху та й закінчуються. Ну, принаймні у мене так. Тож, щоб пропрацювати цей момент, потрібно було просто знову і знову робити все до цього, щоб бути якомога більш ефективним та зекономити максимум сил. Наступним рухом є взяти пасивну зачіпку. Роблячи цей рух в ізоляції, не потрібно вдаватися до якихось технічних моментів. Достатньо просто взяти, стиснути плечі і поставити ноги назад після гасіння віддачі. Але якщо взяти до уваги все, що було до цього, знову-таки сил лишається доволі мало. Тож тут знадобилося затиснути ноги у велосипед, щоб розвантажити свої руки якомога більше. Ліва нога давить, права нога тягне на мене, і виходить, що моя нижня частина тіла повністю зафіксована на місці. Щодо останньої зачіпки, вона доволі хороша, якщо брати її в самій верхній точці. І можна дістати її, не втрачаючи ноги, та спокійно замещити руки, і взагалі все йде дуже просто.
Тож виникає логічне питання. Бороданю, на що у тебе пішло 6 місяців? Чому так довго ти пролазив цей болдер? Але бачите, яка справа? Починаючи його лізти, я не знав цих всіх деталей та технічних аспектів. І не мав достатньо сил, щоб пролізти його, незважаючи на техніку. Тому кожну тренувальну сесію я на самоті розбирав цей блочок по частинах, знаходячи щось нове. І найбільший прорив стався не приблизно, а точно 26 серпня. Я відкрив для себе можливість використати байсикл або ж велосипед на першому руху. Це відкрило мені можливість не витрачати купу сил на щіпок лівою рукою, а просто покласти руку зверху клюшку. І також робити другий рух 10 разів із 10, бо без велосипеду це виходило можливо у 5% спроб. Але, на жаль, поки я відкривав для себе Америку, я втратив форму. Адже тренувався я значно рідше, ніж у Києві через низку обставин. Тому рух після другого ключа на ту пасивну зачіпку став новою зупинкою. Я стабільно туди долазив і не міг втримати свінг після руху. Але одного дня за тиждень до запланованого рецетинга, який прибрав би цей маршрут назавжди, сталося це.